Роботодавці шукають швачок. На сьогодні ця професія є однією з найбільш запотребованих. Головна вимога, аби швачка вміла добре шити. Тому що приходять і кажуть, да, ми супер шиємо, ми там якісно, ми там працювали на виробництві, ти їх садиш за машинку, і вони реально не можуть нічого зібрати. Нині у міському центрі зайнятості на обліку немає жодної безробітньої швачки. Натомість є 180 вакансій. Сьогодні на ярмарку вакансії шукають собі працівників ватмаяк, весна-захід, спецстиль. А в базі вакансій ще є потреба у швачках і в приватних підприємствах так само. Відлякує швачок низький рівень зарплати, який нині пропонують фабрики. Місце праці швеї знайти, важкувато, тому що зараз оплата дуже низька і знайти з нормальними умовами це майже нереально. Тому що спочатку там можемо прийти, нам пообіцяють зарплату ого-го, а виходить там до 800-900 гривень. Відтак, чимало швачок працюють в тіні. Підприємці визнають, зарплату пропонують не з найвищих, але натомість гарантують соціальний захист. Як один з виходів, експерти пропонують повернути систему, коли після училища студенти мають відпрацювати за професією.